Оксана, а із поліції відкрийте, будь ласка. За ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Так, які там ще карточки є? Все, там більше ніяких. Ви повідомте, що це за карточка? Хто вам переготовлення цю карточку грошові кошти? І за які послуги? Тетяна за послугою перевезення. Перевезення чого? Можете повідомити? Перевезення людей. Вилучається та поміщується до спеціального пакету Національна поліція. Вручається вам матеріали, копії на 49 аркуші. Так. Витягнув. Я почав займатися псевдоперевізками. Виставляв оголошення в телеграм-каналах перевізки з окупованих територій на підконтрольну нами територію. У зв'язку з цим я брав предоплату у грошових переказах від 200 гривень до 5000 гривень. Я брав ці кошти та пропадав. Після цього мене затримала кіберполіція в кінці березня. Після цього я вже був знову займався цими псевдоперевізками. Я хочу сказати, що я відшкодую всі гроші і більше так, клянуся вам, більше цього не повториться ні з ким ніколи. Я дуже каюсь і більше цього не повториться. Слідчі поліції Києва повідомили про підозру шахраю, який мав евакуювати людей з Маріуполя. Відомо, що зловмисник на одному з телеграм-каналів почав розповсюджувати повідомлення про нібито перевезення людей з тимчасово окупованих територій. На одне з таких повідомлень відгукнулася потерпіла, яка просила вивезти її маму з Маріуполя. Жінка перекинула гроші на картку зловмиснику, однак жодних дій з перевезення родички він не здійснив. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Зловмиснику повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. Судом буде обрано найближчим часом йому запобіжний захід. Триває досудове розслідування.